із дружиною на шиї. Подружня пара з Литви завоювала титул чемпіонів світу в перегонах, де чоловік із дружиною на плечах має здолати якомога швидше смугу з низкою перешкод. Незвичайні для широкої публіки, але популярні у вузьких колах змагання пройшли в фінському місті Санкоярві. Вітаю вас і Неринга Кікляускас. Беруть золото вже другий рік поспіль. Подружжя подолала смугу перешкод довжиною в 253,5 метри за 1 хвилину 6 секунд. Вони всього на 0,1 секунди випередили шестиразового чемпіона світу Фіна Таїсто М'єтінена з його новою партнеркою Каті Ковані.